Бажаю здоров'я. Як завжди, по п'ятницям у нас огляд бойових дій на Бахмутському напрямку. Сьогодні у нас 3 листопада. І я розповім, що у нас коїться саме на Бахмутському напрямку, бо ворог пішов у атаку на багатьох напрямках. Про наше просування мова навіть не йдеться, бо ворог дуже сильно сунуть, але на деяких місцях у нас є успіхи, а на деяких ні. То почнемо ми з Орехово-Василівки. Там у нас без змін, лінія фронту за тиждень не змінилась. Бої йдуть, але хлопці там тримають оборону дуже міцно і ворог там не проходить. Далі у нас Хромово та Берхівка. На Хромово, там де на той неділі у ворога було деяке просування, лінія не змінилась, далі ворог пройти не може. А ось на Берхівці, на Діпстейт нещодавно показали, що там є просування ворога, то хочу вам сказати, з тої сторони просування ніякого немає у ворога, то лінія оборони стоїть там дуже міцно. Що у нас вже з південної сторони Бахмута? У нас є не дуже гарні новини там, де Курдюмівка. Нам прийшлось відкатитись приблизно десь на 200 метрів назад, бо ворог там дуже щільно накриває артилерією, мінометами, підкинув туди резерви, бо він бачив, що ми вже, можна сказати, у кільце беремо Курдюмівку, і ворог просто дуже сильно там напирає. Хлопці тримають, але ворог трошки нас відсунув там. Там, де Андріївка. Андріївка, я казав, що з цієї сторони ми вже за залізничною колією дуже глибоко пройшли у бік ворога, і там на тому тижні ворог відбив одну із наших позицій. То на даний момент ця позиція назад відбита, і хлопці там укріплюються, і оборона стає міцніша. На Кліщівці. На Кліщівці у нас є просування, є успіх. Це північніше і західніше від Кліщівки. Десь приблизно метрів 150 ми просунулись за тиждень. Це результат дуже гарний, то ми, можна сказати, ближче становимось до самого міста Бахмут і обходимо ворога саме з північної сторони. І будемо перерізати там йому шляхи. То така ситуація. Не скажу, що вона погана, але дуже така напружена. Бо ворог пішов дуже сильно для того, щоб відвернути увагу, по-перше, від Авдіївки, куди він закинув практично всі свої сили, то він і напрягає саме ще Бахмутський напрямок, щоб ми не змогли перекинути свої сили на підтримку у Авдіївці. Але все тут тримається, ворога тактика атаки незмінна, у них все по книжці, спочатку артпідготовка, у них іде міномети, а потім вже йде піхота. Так, з нашої сторони потрібні ще більше снарядів, більше боєприпасів, для того, щоб на підході піхоти ми їх вже повністю могли знищити. Більше потрібно, я вважаю, касетних боєприпасів для артилерії, тому що це війна тут у нас йде саме піхотна, то нам потрібно ті снаряди, які уражають саме живу силу. То така ситуація. Хочу вам сказати, що не так все погано. Дуже скоро у нас буде підсилення, про що я ще розповідати
Не можу вам, що це за підсилення, як воно буде працювати, але ворогу дуже це не сподобається. То є перспектива у нас дуже хороша, що ворогу буде непереливки в ближайший час. Ну так хочу сказати, що ми продовжуємо показувати вам саме цікавіше, і на слідуючому тижні буде кілька дуже цікавих відео, наприклад, як мене хотіли розвести шахраї від імені Стерненка, як оформити пільгу, вже по практиці я вам розповім. Також Жека вже ворог роздобув рюкзак кацапський, ми зробимо розпаковку. То дуже багато цікавих відео вже на наступному тижні буде. То не забувайте підписатись на канал Мотолайф, поставити лайк та вдарити у дзвіночок. Також рекомендую підписатись на телеграм-канал, то ви точно не пропустите нічого і можете вживу поспілкуватися зі мною, задати питання, я по можливості буду відповідати. Також відкрита банка для ремонту автівок, бо хочу сказати, ось я показував Лава, машину пригнав на СТО, то думали там щось таке не страшне, а оказується, що там відірвало йому двигун, і там ремонт вийде десь приблизно 60 тисяч гривень. Ну, багато, я хочу сказати. Доремонтовується машина 1-го стрілецького батальйону. І ще одна машина у нас у черзі стоїть теж 1-го стрілецького батальйону. Це автівки, які підвозять БК та вивозять поранених з полю бою. То це дуже важлива річ, і якщо можете, долучайтесь до банки, всі реквізити в описі під відео. А ми продовжуємо боронити нашу країну, і ми обов'язково переможемо, бо ми непереможні. Слава Україні, слава ЗСУ, а Путін – гандон.